Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо «Київ» 98 FM. Вітаю, мене звати Ярослав Федоренко, і це проект «Третій сектор» на радіо «Київ» 98 FM. Говоримо, як завжди, про те, як громадянське суспільство впливає на розвиток України. Сьогодні ж поговоримо про громадську організацію, яка займається аналізом державної та місцевих політик, і відома вже в Україні з 2009 року. Тож, знайомтеся зі мною зараз Марія Левонова, вона виконує обов'язки виконавчого директора Центру спільних дій. Пані Марія, вітаю вас. Вітаю вас, Ярославе. І насамперед хочу розпитати, знаєте, кожна розмова розпочинається про те, чим займається громадська організація, про проєкти. Але вас хочу запитати саме про мотивацію. Чим ви мотивуєтеся для того, щоб от здійснювати ту сферу роботи, яку ви зараз робите? Мабуть, ми мотивуємося тим самим, чим більшість громадських організацій в Україні і громадян. Тобто ми дуже хочемо, щоб Україна була розвиненою демократією. Воно звучить досить так абстрактно, як на мене, та? Але воно зводиться до дуже простих і прикладних речей. Тобто воно зводиться до демократичного балансу гілок влади, де немає перетягування ковдри на свій бік між різними інституціями. Воно зводиться до якісного функціонування різних інституцій. Воно зводиться до постійного залучення стейкхолдерів та громадян до процесу прийняття рішень в міжвиборчий період. Це те, що нас має відрізняти від електоральних демократій, більш простих форм демократії. Там воно зводиться до громадської участі в процесі прийняття рішень, розуміння своєї відповідальності як громадян. Тобто це ці всі речі, які є кістяком врядування фактично в демократичних країнах. Тому та, нам дуже хочеться, щоб Україна перемогла не тільки на полі бою з Росією, так, але і перемогла у своєму розвитку як демократичної держави. А якщо говорити конкретніше, які сфери роботи якраз ви здійснюєте? Бо я знаю, що це окремо є певні процедури, як і для парламенту, президента, так само і для місцевих громад. А що саме ви робите? Так, у нас є декілька напрямків роботи, ви правильно зазначили. Ми працюємо на національному рівні, на регіональному, на місцевому. На національному рівні ми займаємось фактично моніторингом роботи органів прийняття рішень та основних в країні – це парламент, уряд, президент. Але ми дивимося на них не з точки зору там, хто проголосував, та, або хто прийшов, хто не прийшов, або як вчасно відкрили чи не відкрили двері. Ми дивимося на те, які рішення були прийняті або зареєстровані в парламенті. Нас цікавлять, особливо нас цікавлять рішення, які стосуються повноважень органів прийняття рішення, які стосуються, власне, демократичності процесів, які вони закладають. Та, тому там двічі на тиждень ми видаємо аналітичні дайджести, наприклад, в яких ми розповідаємо про ключові, декілька ключових рішень на наш погляд, які варто тримати в фокусі уваги для того, аби країна функціонувала якісно і демократично. Та? Це на національному рівні. Зрозуміло, що ми, крім цього, дайджести – це такі досить рафіновані продукти, вони для аудиторії більш підготовленої, я б сказала. Так? А на основі цієї аналітики ми видаємо комунікаційні речі. Та? У нас є подкаст «Ок і шо», де ми значно простішою мовою пояснюємо особливості та, конкретного тижня з точки зору рішень, які приймають. Так, у нас є відеопродукти за законом, тому ми намагаємось доносити цю інформацію про роботу, про суть роботи фактично парламенту, уряду та президента, але доносити це такими словами, аби воно було доступним для українських громадян, які там стежать за роботою влади або хочуть знати більше про те, що реально відбувається в владних кабінетах. Вибачте, тут якраз виникає запитання, чи чує вас влада і наскільки взагалі звертають увагу на вашу роботу,
Тому що от я, наприклад, згадую, чому я на початку сказав, що з 2009 року про вас знають в Україні, тому що існували такі організації, на базі яких ви продовжили працювати. А я думаю, всі наші слухачі, глядачі так само про їхню діяльність дуже багато чули. Це і Рух Чесно, реанімаційний пакет реформ, сильні громади та інші організації, на базі яких якраз і було, наскільки я розумію, створено центр спільних дій. І от питання, знову ж таки, що з 2009 року вже і кілька різних скликань було Верховної Ради, і так само змінилися і президенти. Наскільки впливає от зміна влади, і наскільки ви можете вплинути на владу, і чи стало це кращим? Так, організація справді працює з 2009 року, але до 2021 ми, фактично, до 2020 ми працювали як платформа платформ. І ви правильно згадали, і Рух Чесно, і Сильні громади, і РПР. Ми фактично тільки трошечки навпаки, та це не центр спільних дій створився на їхній базі, а вони створювалися в центрі спільних дій. З моменту приходу Володимира Зеленського і монобільшості до влади ми розуміли, що формат платформа платформ себе починає відживати, та тобто ми вийшли з РПРу, ми відпустили всі проекти, які були в організації на той момент. Та Рух там Чесно став окремою організацією. Вони продовжують свою роботу. Сильні громади теж стали окремою організацією, продовжують свою роботу. Але ми вирішили, що центр спільних дій має рухатись в напрямку аналітично-адвокаційної організації, та аби ефективно і якісно реагувати на ті виклики, які постали перед країною і перед громадським сектором в момент появи такого поняття, як монобільшість і турборежиму прийняття рішень. Та? Тобто це фактично було відповіддю. Ми розуміли, що відбувається дуже багато змін, та голосується дуже багато рішень, і суспільству досить складно зрозуміти, на що з них звертати увагу. Та? Тобто що складає, що з цих рішень реально треба бачити і за чим реально треба стежити. Та? Тому ми пішли в цьому напрямку і змінили фактично дуже сильно формат роботи, бо ви розумієте, що таке платформа платформі, аналітичний центр – це зовсім два різні формати роботи громадської організації. Власне, для цього ми і рухались, аби нас більше чули, та? Тобто і краще реагували. Ми розуміли, що потрібна якась швидка, оперативна і при цьому якісна аналітика, тому ми створили весь моніторинговий напрям, перезапустили роботу організації і всієї команди загалом. Що ми бачимо зараз? Та зрозуміло, що неможливо порівнювати те, що ми маємо сьогодні, і режим, турборежим прийняття рішень, який ми мали ще декілька років тому, і нам це здавалося найбільшою проблемою в країні, але виклики для демократії, як були тоді, так вони є і сьогодні. Та? Тобто вони обумовлені трохи іншим контекстом, вони обумовлені зовсім іншою безпековою ситуацією, але ми переконані, та, що в час війни особливо важливо стежити за тим, аби зберігався баланс влад в країні. Та чому? Тому що в світі є от така тенденція, коли особливо відбуваються війни, до концентрації влади в одних руках. Так, зрозуміло, що воно виправдане в Україні, та зрозуміло, що має прийматися рішення головнокомандувачем, і це все ясно. Та? Але в той же час зрозуміло, що треба за цим стежити і не дозволяти якимось речам виходити з-під контролю. Та? Тому, по-перше, ми розуміємо, що це треба продовжувати, і чим більше організацій за тим стежить, тим краще. Та? Тобто у влади тоді є розуміння, що хтось за цим дивиться, і хтось розуміє, що відбувається, та? Що досить складно під килимом прийняти якісь рішення, навіть при тому, що там робота парламенту зараз дуже-дуже така закрита і недостатньо прокомунікована. Все-таки є організація, є громадянське суспільство, яке за цим дивиться. Та? І не просто організація одна, яка за цим стежить, чи декілька, але досить сильна комунікаційна робота ведеться. От ми це робимо, і купа організацій це робить, аби люди розуміли, що насправді відбувається, що голосується і які є в цьому ризики. Та? Тому а владі, як в принципі будь-якій владі в Україні,
досить складно не реагувати на ці речі. Та? Тобто ми не можемо сказати, що там всі речі, які, про які ми пишемо в наших аналітичних дайджестах або текстах, що вони там безумовно враховуються, але ми знаємо, що там помічники депутатів, люди, які працюють в уряді, в парламенті, в офісі президента, вони отримують частину нашої інформації. Та? Тобто через дуже різні канали комунікації, через дайджести, і через наші аналітичні тексти на національних медіа. Все-таки частина інформації доходить, і з нею часом рахуються, часом не рахуються, але ми точно знаємо, що люди, які приймають рішення, знають, що за цими рішеннями стежать. От, до речі, якраз хотів запитати, ви згадали про помічників народних депутатів, які або звертають увагу, або не звертають увагу на вашу аналітику. І тут виникає у мене запитання щодо такого прекрасного інституту, який, на жаль, в Україні не дуже розвинутий, лобіювання. Чи використовується це у вашій діяльності? Ну, дивіться, та інститут лобізму – це окрема історія, яка не працює в Україні, вона абсолютно не врегульована. Тобто вона працює, але вона працює не врегульовано. Ну, це якщо порівнювати, бо яскраві приклади, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, то там цілі організації є, які якраз займаються лобізмом, і як яскравий просто приклад того, чого не вистачає, власне, в Україні. Так, ми є аналітично-адвокаційним центром, і адвокація, власне, від лобіювання, вона відрізняється з одного боку дуже мало, а з іншого боку дуже сильно. Та? Тому що адвокація – це про просування рішень, які будуть потрібні і корисні для суспільства. Так? Тобто не для конкретної маленької групи громадян або підприємців, які заінтересовані в цьому чи іншому рішенні, що є лобізмом. Та тому говорити про інструменти адвокації ми можемо, так, ми їх застосовуємо безумовно, чи займаємось ми лобізмом? Ні, в жодному разі. Та то ми ніколи не відстоюємо інтересів конкретних груп, політичних сил, підприємців і так далі. Та ми працюємо з ними як з окремими групами, якщо це стосується загального блага і демократії, а не якщо це стосується та їхніх приватних бізнес-інтересів. Так, дякую, розумію. Тут вичерпно ви відповіли, і пропоную зараз перейти ще на таку окрему сферу – це робота з громадами. Тому що знаю, от особливо у вас є окремо виділити як державної політики, так і місцевих політик. І з органами місцевого самоврядування ви так само співпрацюєте. На якому, який саме от основний фокус роботи з органами місцевого самоврядування і так само з громадами? У нас на регіональному місцевому рівні є фактично такі два формати роботи. Та? Перший формат – це дослідження. Буквально там взимку, в січні ми минулого року ми випустили аналіз місцевих бюджетів, аналіз ефективності використання місцевих бюджетів. Ми охоплювали всі міста, обласні центри. Чому? Тому що з реформою децентралізації значна кількість коштів перейшла на управління вниз. І бюджети громад обласних центрів стали гігантськими. Да? Тобто вони стали неспівмірно великими порівняно з тим, якими вони були. І ми розуміли, що дивитися за тим, наскільки ефективно витрачаються ці кошти і які є процеси для, на рівні ОМСів для того, аби витрачати ці кошти, це супер важливо. Так? Тобто в час повномасштабного вторгнення вже ми почали досліджувати низові ініціативи, які існують на рівні громад. Так? Тобто наша журналістка поїздила в близько 30 громад по всій країні, та, і ми дивилися, як люди, як низове громадянське суспільство відповідає на виклики, які перед нами поставила повномасштабна війна. Та, ми ці речі досліджували, дивилися, які є взаємозв'язки, наскільки сталими вони є, які групи між собою взаємодіють і так далі. Тобто дослідницький напрям у нас є, ми завжди дивимося на контекст, ми плануємо зараз велике дослідження того, якими є, які існують місцеві політики щодо підтримки ветеранів та людей з інвалідністю на місцевому рівні, так? Тобто чи виконуються державні політики, наскільки ефективно, чи є якісь додаткові місцеві політики, як це фінансується і так далі. Інший шматок роботи, який ми маємо на місцях, це співпраця з громадами для того, аби посилювати спроможність органів місцевого самоврядування розробляти ефективні місцеві політики.
Так, тобто про що нам йдеться? Нам йдеться про те, щоб громади, щоб управлінці в громадах та володіли якимось певним набором інструментів для розробки місцевих політик. Ми допомагаємо їм, фактично консультуємо їх впродовж цього процесу. Це від визначення проблеми для політики, та, тобто що в першу чергу треба вирішувати, чи ми говоримо про там роздуту культурну мережу, яка не фактично не виконує своїх функцій, чи ми говоримо про проблему з вивезенням сміття на території громади або переробкою. Це від кожної громади залежить, від контексту, і ми це все проговорюємо на початку. Після визначення проблеми спільно з ними ми працюємо з аналізом даних, та, тобто ми збираємо від них дані, ми допомагаємо їм ці дані проаналізувати фактично, та показуємо, як з цими даними можна працювати. При тому ми дивимося на дані там, за останні щонайменше 3 роки, або побачити повну картинку того, там, як фінансувалась сфера, які були зміни в кількості населення, які були зміни в місцевій політиці з цього приводу і так далі. Та тоді ми допомагаємо громаді залучити стейкхолдерів і громадян до процесу прийняття рішень. Ми маємо закриті інтерв'ю з керівниками там різних структур в громаді, або з представниками, або там з спільнотою цілою професійною, яка працює. І ми проводимо для громади опитування громадян. Це може бути як онлайн-опитування, так і офлайн-опитування. Та за результатами цього всього ми даємо громаді аналітичний документ про місцеву політику, де ми показуємо, власне, в чому проблема у них, які є ознаки цієї проблеми, де є корінь зла та які причини, і які є варіанти виходу з цієї ситуації, тобто які є альтернативи місцевих політик. І далі ми вже з громадою працюємо з тим, аби вони обрали який шлях вони хочуть, та, тобто яку політику, якої складності вони готові втілювати і фінансувати, що не менш важливо, і допомагаємо їм цю історію прокомунікувати і втілити в життя, та, тобто перетворити на нормативно-правові акти місцевого рівня. І зараз у нас таких 8 громад-партнерів. Ми працюємо з дуже різними темами. Це і охорона здоров'я та мережі в системі охорони здоров'я. Це і освітні мережі, це і мережі закладів культури, і система вивозу, і поводження з побутовими відходами. І це досить такий складний і дуже цікавий напрям. Я його особисто дуже люблю і вважаю, що це треба робити і продовжувати робити дуже багато і з багатьма громадами в країні. Тому що такий підхід, він складніший, але він дає змогу провести громаду, провести управлінців громади по всіх оцих кроках розробки місцевих політик, які не є частиною та української традиції управлінської, ні на місцях, ні на національному рівні. Але який апробований та в всьому демократичному світі, де є ефективне врядування, де працюють з даними, де працюють з громадянами. І я мушу сказати, що коли ми починали працювати в такому форматі 2 роки тому, найбільшим питанням для нас було, чи громади будуть готові заходити в таку складну історію, та, тому що це передбачає там час, роботу з людьми, залучення, готовність комунікувати, готовність виділяти кошти. То зараз ми бачимо інше, та, тобто всі громади, з якими ми працюємо, готові братися за найскладнішу політику, та, тобто за максимальну ефективну політику. Єдине, що є зараз перешкодою, та, це кошти. Але сам факт, що управлінці в громадах розуміють важливість складних рішень вже і готові брати за них відповідальність, це дуже приємно спостерігати. І хотів, до речі, вас запитати, чи можете назвати хоч один такий яскравий приклад от роботи з громадами, які ви втілили за останній час? Бо ви багато сфер просто назвали, а от, можливо, якісь уже, який має фінальну якусь стадію, от, втілений в життя. Ви знаєте, я, мабуть, хотіла б розказати про Корецьку громаду. Там досить специфічний у нас був формат співпраці. Ми працювали з ними з темою реорганізації освітніх мереж. І, тобто, ми не формували для них політику, але ми вже прийшли до співпраці з ними на етапі, коли у них був проект рішення, та, тобто про реорганізацію мережі. І ми для них робили досить детальний аналіз того, наскільки це відповідає даним і наскільки це відповідає запиту громадян. І знаєте, громади іноді вони не до кінця розуміють, навіщо це все таке складне, та навіщо це все аналітика, чого так заморочуватися на етапі планування.
І вони прийняли це рішення, та, і провели реорганізацію, і хтось з громади, чи з директорів шкіл, чи я не пригадаю конкретно хто, подали на них в суд, та, апелюючи до того, що рішення не підкріплене нічим, і неефективне, і немає сенсу, і неправильне. І вони виграли суд, використовуючи нашу аналітику. Та. Тобто, і це був дуже для нас такий показовий приклад, коли... Це не про те, що та, тобто ми допомагаємо громадам вигравати суди. Та? Це історія про те, що їм досить складно буває зрозуміти, навіщо мати оцей аналітичний бекграунд в кожному рішенні. І вони дуже добре це розуміють, уже коли отримують якийсь фінальний аналітичний документ. Та? Тому що працювати з табличками, з даними – це довго, повільно і так далі. Та? А вже зрозуміти, що оце конкретне рішення, воно базується на тому, тому і на тому, воно це усвідомлення вже приходить з якимись такими більшими та аналітичними продуктами, там створення яких вимагає часу. Та, або, наприклад, у нас дуже непогано йде співпраця з Рожищенською громадою, де ми працюємо з темою сміття. І що цікаво, що впродовж роботи з ними були прийняті зміни на національному рівні, які передбачали врахування євроінтеграційної перспективи. Та? Тобто, коли ми як країна вже почали трошечки формувати свої державні політики з огляду на трохи далі, та? Тобто на перспективу членства в Європейському Союзі. І ми включили оцю всю рамку закону нового в рекомендації громаді щодо того, як вони можуть рухатись. Та? Або там мінімально якось виправити мінімальні речі, щоб хоча б якось відповідати новому закону. Або все-таки докласти до того більше часу і ресурсів і зробити так, як, та, як має бути в майбутній європейській громаді. І вони погодились іти складним шляхом. Та? Тобто ми зараз для не готуємо нову політику, за якою вони будуть рухатись. От слухаючи оці приклади яскраві, не можу просто не запитати, хто кого знаходить. Ви знаходите громаду, чи будь-яка громада може до вас якось звернутися? Спочатку, коли ми запускали тільки роботу, ми були тими, хто шукали громаду. Зрозуміло, що коли ми тільки запускались, ми мали досить складну методологію відбору, та, з ким ми готові працювати, з ким ми не готові працювати. І основою та, тобто цього відбору була спроможність громади ухвалювати рішення і фінансувати ці рішення. Та? Тобто ми не були готові заходити в роботу з громадами, які мають оцей виживальний бюджет, коли там є от мінімально-мінімально, і вони не мають бюджету розвитку. Ми за цим дуже уважно дивились, і ми пропонували їм співпрацю, і які громади погоджувались, ми з ними запускали. Але з часом, знаєте, тобто це коли результати роботи починають працювати на тебе, почався цей ефект, коли громади радили нас іншим громадам, вони до нас зверталися, та, і ми запускали якісь речі. Або коли громада, наприклад, в Бучачі, ми працюємо з ними з темою культури, реорганізації культурної мережі. У них, насправді, у них дуже гарний кейс. Це громада на Тернопільщині. У них дуже багато платних послуг, що є унікальним, насправді, для громад в Україні в сфері культурної політики. І у них дуже багато колективів народних, у них дуже багато робиться в сфері культури, якщо коротко. Зрозуміло, що там типу, треба рухатись в рамках закону, і є що робити, але тим не менш. І вони вже звернулися до нас з тим, що чи можемо ми запустити роботу за ще одним напрямком, та, і ми зараз думаємо, як це зробити. Тобто це про дуже такий двосторонній процес, і ми завжди дуже відкриті до запиту на співпрацю, та, тому коли до нас звертаються громади, ми зазвичай готові запропонувати їм якийсь та, спосіб взаємодії і роботи. Тому що іноді там, ми не обмежуємо свою співпрацю тим, щоб ні, давайте тільки ми будемо йти таким шляхом. Та. У нас, наприклад, влітку минулого року був проєкт спрямований на там, посилення темпів вакцинації, особливо в кількох громадах Львівщини, де потрібна була допомога з вакцинацією внутрішньопереміщених осіб, які проживали та скупчено на певній там території, там чи в гуртожитку, чи в школі, та і був ризик спалахів нових ковіду. Та тобто, ми працювали тільки з комунікаційною кампанією, фактично з невеличким дослідженням і з кампанією. Тобто, ми готові надавати досить різні типи послуг.
Станом зараз ми це робимо на безоплатній основі, при тому, що іноді громади готові за це платити навіть, що приємно чути. Ну так, звісно, це хороша новина. І от уже наостанок, останнє запитання, я думаю, поставлю вам щодо, таке, можливо, воно трохи абстрактне, але на вашу думку, як ви оцінюєте взагалі впливовість громадського сектору на владу і наскільки це можливо, от, я сподіваюся, вже в дуже скорій повоєнній відбудові, яка буде, ну, ми дуже сподіваємося, що це вже все скоро-скоро буде, але наскільки от громадянське суспільство впливає на владу і саме от в період, який ми очікуємо так давно? Як на мене, то громадянське суспільство впливає, особливо якщо ми візьмемо та ширше уявлення про громадянське суспільство і не будемо обмежуватись інституціоналізованим громадянським суспільством, та, тобто громадськими організаціями, які зареєстровані, працюють та професійно, наприклад. А поговоримо про ширше громадянське суспільство, про громадян, то які активні, та, які беруть участь в суспільно-політичних процесах, то я б сказала, що ці півтора роки повномасштабної війни, вони дуже добре показали, наскільки у нас сильне громадянське суспільство різних рівнів, та і інституціоналізоване, і низове, яке не організоване. Та тобто зрозуміло, що на мій погляд, та значною заслугою того, що у нас з'явилась купа низових ініціатив, які знайшли ресурси, знайшли там не тільки фінансові, та знайшли людські ресурси. Ну, тобто місце, де працювати і так далі, знайшли спосіб взаємодіяти з різними групами внизу на рівні громад для закриття там поточних потреб, з якими десь не справлялася місцева влада, десь не було розуміння, як це робити. Та? Тобто це нам показало, що низове суспільство, воно активне і воно спроможне активізуватись в момент потреби. І я переконана, що одною з заслуг цього є системна робота саме інституціоналізованих громадських організацій, які особливо та після Революції Гідності активно працювали і працювали в регіонах, і працювали на різних рівнях, та які показували приклад того, що можна якісь речі, які потрібно країні і суспільству, закривати своїми силами, не чекаючи для цього та когось, хто прийме, візьме на себе відповідальність, прийме якесь рішення і розрулить якусь ситуацію чи проблему. Та? Тобто це суспільство, яке живе, воно розуміє свою роль, воно розуміє своє місце в тому, що відбувається в країні. І я переконана, що з цього низового громадянського суспільства і нового за своєю якістю, формою і досвідом. Та? Тобто іноді це люди, які ніколи раніше не організовували ніяких місцевих ініціатив, вони там просто працювали. Хтось вчителем, хтось лікарем, хтось десь, та хтось місцевий підприємець, і вони знайшли та варіанти, як допомогти громаді і країні. І я переконана, що ці люди, вони не перестануть цього робити, та тому що це досвід, який неможливо викреслити з чиєгось життя. Та тобто це як досвід пройти революцію. Та тобто, ти, якщо її пройшов, ти не забудеш про те, що відбулося там, та і з чим ти з неї вийшов. Ти очевидно вийшов з неї іншою людиною, ніж ти був до того. Так само досвід оцих низових ініціатив і волонтерства, і громадської активності, який залишиться з нами після війни. Він мусить перейти в якусь нову форму. Та? І очевидно, що першим місцем для цієї енергії та і для цього досвіду буде відбудова. Та? І це не тільки про фізичну відбудову. Там ми бачимо якісь ініціативи, коли люди руками відбудовують хати іншим людям, стареньким, та, які не можуть з цим справитись і дочекатись якогось системного рішення від якої влади, що станом на зараз. Та? Але це про відбудову країни, та? Це про відбудову державності, і це про постійну участь в процесі прийняття рішень і щодо відбудови, і щодо місцевих політик надалі, і щодо державних політик надалі. Та? Тобто саме відбудова буде тим місцем, куди вмонтується оце нове і дуже активне, і дуже зацікавлене та громадянське суспільство. Так, дякую вам. Це була виконувачка обов'язків виконавчого директора Центру спільних дій Марія Ливонова.
Ми говорили якраз про те, як Центр спільних дій займається аналізом державної та місцевої політики і загалом про проєкти, які втілює ця організація. Дякую вам. Це був проєкт «Третій сектор». Мене звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся на Київ FM. Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України? Слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо «Київ» 98 FM.